лише його діти. Одні, які знайшлися, а другі, які ще, які загубилися і ще ходять манівцями, і яких він намагається за будь-яку ціну повернути до своєї небесної кошари. Євангеліє говорить нам про те, що Бог наказує своєму сонцю сходити і для добрих, і для злих. Тому що для Бога не існує злих, поганих людей. Для Бога існують лише його діти. І, власне, через ці притчі милосердя Господь закликає і нас, брати і сестри, почати ставитися по-іншому один до одного, стати милосердними один до одного. Адже часто нам того милосердя бракує у серці. Часто ми засуджуємо один одного. Часто ми бачимо в інших людях лише погане. Часто ми з підозрою ставимося один до одного. А мета цього року Божого милосердя, що ми стали милосердні, як Отець наш Небесний милосердний. Кожна віруюча людина, яка по-справжньому зустрілася з Богом у своєму житті, має стати милосердною і співчутливою. Якщо в твоєму серці є гнів, образа, осуд, тоді ти ще Бога не знаєш. Тоді ще ти з ним по-справжньому не зустрівся. Але ці реколекції, брати і сестри, є доброю нагодою, щоб почати просити Бога сьогодні. Боже, відкрий мені своє справжнє обличчя. Допоможи мені відкритись Твоє милосердя і Твою доброту. Вчини мене милосердним і співчутливим один до одного. Дай мені благодать бути милосердним і милосердно ставитися до тих людей, яких я щоденно зустрічаю у своєму житті. Ось до чого ми маємо прямувати, як віруючі люди. Це є завдання для кожної віруючої людини. З кожним Божим днем ставати ще більш, все більш милосердним, співчутливішим, бачати у кожній людині, яку ми зустрічаємо, добро, яке Бог у неї вклав. Не вважати нікого поганим, злим чи покидьком. Молитися один за одного, особливо за тих людей, які загубилися, які зійшли на манівці. Нікого не осуджувати. Бо хто ми такі, щоб осуджувати? Лише Бог має право судити. І навіть Він не судить. Як каже нам це Євангеліє від Івана. Ісус прийшов у цей світ не щоб засудити, але щоб спасти. Отож перед нами, дорогі брати і сестри, великі завдання, велика місія. Зустрічаючи з Господом у цьому храмі чи на особистій молитві, стаючи від чи виходячи з цього храму, чи встаючи після молитви, нести у світ Боже милосердя і Божу любов. Бути новими людьми. Людьми, які прощають, людьми, які співчувають, людьми, які першими виходять на зустріч, які не осуджують, які вірять один в інших людей, в їхню доброту, яку Бог у них клав. Це є завдання і місія нас, віруючих людей. Стати милосердним. До небесної слави потрапить лише той, хто навчився любити і бути милосердним. Про це знову Ісус каже в Святому Євангелії. Лише той, хто навчився любити і став милосердним, може без страху постати перед Божим обличчям. Перед обличчям доброго і милосердного Бога, нашого Отця. Отож, в нас ще є час. І, власне, на цьому зосередьмо свою увагу. Для того, щоб щоденно любити і ставати милосердним. Ось до чого покликана кожна людина, яка вірить, яка називає себе християнином, учнем Ісуса. Любити і бути милосердним. Це насправді важко. Легше помолитися. Легше іноді прийти до церкви. Легше іноді попостити. Це набагато легше. От любити, любити тих людей, які тобі не подобаються, які є в твоїй родині, які тобі не симпатичні, виявляти милосердя тим людям, які навіть цього не заслуговують, це набагато важче. Але це завдання нас, віруючих людей. Ми не повинні створювати собі зону комфорту у церкві для того, щоб вважати себе кращим. Ми маємо виходити з цієї церкви, оновленими людьми, подібними до Ісуса.
Ісус сьогодні має наші руки і наші ноги для того, щоб обіймати інших людей, для того, щоб їх підтримувати, для того, щоб їм приносити надію і дарувати їм світло в житті. Пам'ятаємо, що ми є посланцями Ісуса у цьому світі. А ми можемо бути справжніми посланцями Ісуса, Його учнями, лише тоді, коли будемо любити і будемо виявляти милосердя. Я бажаю вам, дорогі брати і сестри, і самому собі, власне, щоденно зростати в цій любові і в милосерді до Господа і до людей, які нас оточують. Не забуваймо про цю благодать просити Господа Бога. Той, хто просить і отримає. Якщо для нас є щось важливіше в житті, крім цих двох речей, то це трошки погано. І це недобре. Ото закликаю вас умолити і просити про цю благодать. Любити і бути милосердним. Просімо, і Господь нам обов'язково цю благодать буде давати у різних повсякденних обставинах нашого життя. І на сам кінець слова Папи, святого Папи Івана Павла ІІ. Бог як вітер, не бачиш його, але відчуваєш. Не чуєш, але він розмовляє з тобою. Особливо моменти, коли почуваєшся самотнім, покинутим і безпорадним. Він є поруч, коли думає, що немає нікого, хто міг би допомогти, хто міг би потішити, дати надію, коли її так потребуєш. Бог завжди поруч тебе, і Він завжди з тобою. Ось справжнє обличчя Бога, у якого ми віримо. Він завжди поруч нас, і Він завжди з нами. Він вірить у нас, Він любить нас. Він постійно дивиться на нас великою любов'ю та милосердям. Він нас не засуджує і не судить, тому що бачить нас те, що ми інколи самі по собі не бачимо. Бачить ту доброту, яку Отець Небесний вклав кожного з нас, створюючи нас. Отож, дорогі брати і сестри, нехай Господь вас благословить сьогодні, а також протягом цих трьох днів духовних і віднових, духовних прав, реколекцій. Заохочую вас відкривати Боже Слово. Заохочую вас читати Євангеліє. Євангеліє – це ікона, це книга, яка відкриває нам справжнє обличчя Бога, яка немовби малює перед нами, яким є Бог насправді. Через це неможливо обійтися у своєму духовному житті без Біблії, без Святого Письма. Бо, як бачите, оці роздуми, які ми розмірковували, вони побудовані на Євангелії. Євангеліє настільки глибоке, настільки фантастичне, що це важко навіть повірити. Коли ми будемо читати Боже Слово, ми будемо щоденно відкривати, яким є Бог насправді. Будемо відкривати красу Божого обличчя. Через це заохочую вас слухати уважно Боже Слово. Але також на свої особисті молитві читати Боже Слово, читати Євангеліє. Без Божого Слова, без Євангелія наше духовне життя завжди буде, йому завжди буде чогось бракувати. Недостатньо лише молитви, недостатньо лише посту. Твоє духовне життя має бути також просякнуте Святим Письмом, Євангелієм. Бо це є лист Божий, який Ісус адресує тобі. Це є книга, в якій Ісус відкриває тобі обличчя Бога. Який Ісус малює ікону Отця. А без цього знайомства, без цього відкриття, наше духовне життя завжди буде якесь неповноцінне. Йому завжди чогось бракуватиме. Через це заохочую вас протягом цих трьох днів. Сьогодні ввечері, завтра, знайти час для того, щоб відкрити 15-й розділ Євангелія від Святого Луки і прочитати у собі особисто ці притчі про милосердя. Отож, 15-й розділ Євангелія від Луки – це є своєрідне домашнє завдання для вас. Прошу вас це зробити, зануритися, помолитися перед тим і попросити Бога по-особливому вас доторкнутися під час цього читання. І я впевнений, що ви багато-багато цікавого відкриєте про Бога, у якого ви вірите, до якого ви приходите. Я вам дякую за увагу і прошу про особливе Боже благословення для всіх вас. Якщо у вас є також якісь запитання, то я про те, що ми говорили, то це можна задати ці запитання зараз. Прошу. Дякую. А хочете подякувати? Ну, сподіваюся, можливо,